Ми говорили, хто увірує, той іменем моїм буде виганяти бісів і демонів. Учні Христа, вони увірували в Ісуса і що? Вони виганяли бісів і демонів. Апостол Павло увірував, який не бачив Христа, він що? Він виганяв бісів і демонів. Але були люди, які хотіли виганяти бісів і демонів, от до них теж є слово. Але які не вірили. Ну бачили, що сила Божа через ім'я Ісуса Христа діє. Дехто з юдеїв, які мандрували і виганяли нечистих, намагалися використовувати ім'я Господнє, ім'я Ісуса, щоб виганяти нечистих духів. Вони закликали, заклинаю тебе іменем Ісуса, якого проповідує Павло, вийди з цієї людини. Робили таке і сім синів юдейського первосвященника Скеви. Але нечистий дух сказав їм: Я знаю Ісуса, і я знаю Павла. Чуєте? Чи знає вас сатана? Відповідь конкретна. Знає. Чому? Бо він знав і Ісуса, і Павла, і інших, я думаю, учнів просто тут не написано. Але це так. Але він і знав, що сини Скеви не є ні Павлові, ні Ісусові. Та якби були навіть Павлові, це теж нічого не варто. Чи Ісусів ти? Тому що Павло був Ісусів.